Знімальна група дитячого майданчика завітала до обласного екологічно-натуралістичного центру учнівської молоді. Сьогодні ми познайомимось з юними натуралістами. Ці діти немало знають про природу та покажуть нам багато корисного. Ось тут дивіться, який був горох. Горох нут, або називається баранячий горох, тому що баранці дуже полюбляють. Подивіться. Горох, якщо ви його потрогаєте, який він? Твердий. Твердий. Твердий горошок, нічого страшного. Так, а тепер ми не будемо його куштувати. А тепер я хочу вас, візьміть, будь ласка, по ложечці. Якщо, ще раз, якщо ви не захочете, якщо воно вам не сподобається, горошок, ви можете не їсти. Я замочила у воді. Той твердий. Зараз, мої хороші, щоб всім досталося. Будемо куштувати горох. Так, я ось його висипаю. Це горох. Як він називається? Баранячий. Баранячий або нут. Він дуже поживний. Можете взяти. Візьміть спочатку для проби одну. Давай. Давайте поближче сюди. Твердий. По смаку він нагадує горішок. І він дуже поживний. Розпробували, виходить, як горох, так? Ще іншу зараз рослинку ми будемо пробувати. Як горох. Зелений. Гірка. Ну, горох. Гірка. Там ще якісь там ходять. Другі вкусаються. Горька. Ну, ти можеш сказати, який? Чуди гілкавата і на голі кожа. Тебе понравилось чи ні? Будеш ще пробувати? Так, так. Це на смак. Так, хто може? Якщо, сонечко, якщо ви не хочете, можете не пробувати. Але я вам розкажу таку цікаву річ. Коли рослинка суха, вона ніби спить, ведмежатку у себе в берлозі, так? Коли я голодна, я їм все, що завгодно. Це точно. Так, а тепер послухайте, якщо насінинку замочимо у воді, вона просинається, набухає, як бруньки, так? І тоді вона стає живою. То вона спала, а то ми її розбудили. А зараз подивіться, я навіть зернятка пшенички намочила. Ви їх так само можете попробувати. Для проби беруть трошечки. Якщо вам не подобається, ви потім його не їсте. Зрозуміло? Так, хамічки, давайте хамічки, пшеничку пробуємо. Пшениця, мені здається, буде краще. Пшеницю завжди їдять кутю, так? О, а що таке? Є за таке захворювання авітаміноз, коли у нас не вистачає вітамінів. Ми втомлюємося, так? Ми сонні, як мухи, ходимо. От щоб у нас така бадьорість була, наш імунітет підтримать, деякі люди їдять пророщене насіння. От я вас сьогодні підгодувала вітамінками. Як батарейки зарядились, так? Все, що наїли, ми запили водичкою із справжнісінького самовару. Після такого вітамінного штурму можна трохи і попрацювати. На занятті ми навчимося правильно садити насіння та гарно декорувати вазончик. І почнемо ми з кінця. Тобто, зробимо прикрасу для майбутнього вазончика. Виготовлятимемо весняні долоньки. Яка пора року вже настала? Весна. А скажіть мені, будь ласка, от чого змінюються пори року? Хто саме головний у нас на землі? Дід Мороз. Да. Що у нас на землі саме головне? От чого сонце, а чому? Тому що без сонця не було б квітів, нічого. Для того, щоб зробити таку ж роботу, вам знадобляться олівець, зелений папір, картон, клей, ножиці та трохи уяви.
ми прикрашатимемо наші вироби заготовленими заздалегідь квіточками та метеликами із кольорового паперу. А ви можете вигадати будь-що. Складіть вчетверо зелений папір та обведіть долоньку олівцем. Сьогодні Аріна на заняття прихопила меншу сестричку. Вона на місці зовсім не сидить, а коли вона була маленька, вона чаще всього ревіла, тому що в неї у тарілці закінчувалась їжа. Нічого собі, а ти не ділилася з нею? Ділилася. Разом із усіма дівчинка почала робити долоньки. Позичили мені долоньку. Отак прикладаєш, обводиш. Вирізавши її ножицями, ми прискоримо процес та отримаємо одразу 4 заготовки. Кожну потрібно намастити клеєм та наклеїти до картону. Впоратися з цим завданням мені допомогла Валерія. Так? Так. То клея не. Вот так вот надо. А что, здесь не клей будет мешать? Ага. Это не будет красиво. Все, будем прилаживать? Или еще? Надо вот так аккуратненько. Аккуратненько вылезет. А, ты мне палец оторвала. Давай еще. Давай. Что это будет тогда не ручка? А сколько на ручке пальчиков? Если отрежет, так будет. А, если отрежет, то будет так? Ну и нормальная ручка. Так будет. Добре, коли є помічники. Вот так аккуратно. Хорошо. И там тоже аккуратно. Что теперь будем делать? Другие ладоньки клеить будем? Клей послухав, то не надо приклеивать. А что надо делать? Надо закрыть. Закрыть? Клей. А что еще будем делать? Ничего. Будем сидеть, значит. Больше ничего не треба робити. Я вам секрет відкрив. Тепер треба ці ладоньки вирізати. Це, щоб не було такої помилочки, дивіться, от така це помилочка. Спочатку ми повинні дві зелені долоньки приклеїти на картончик, вирізати, а потім по вирізаному приклеюємо ззаді. Чого? Може, та я не геть співпадає і виходить, долоньку треба буде переробляти. Не так вже й просто працювати. Це майже ювелірна робота. Про чудернацький експеримент своєї матусі нам розповіла старша сестричка. Спочатку брала велику банку клея, макала руку туди, довго-довго чекала і знімала. Получалась перчатка. У Аріни не вистачило терпіння, а я спробую. Побачимо, чи вийде в мене робити долоньку однією рукою. Тут я познайомилася зі справжньою спортсменкою. Зимой плавання, басейн, а літом греблі на байдарках і каное. Вчора було соревнування по общій фізичній підготовці. Я зайняла 3-е місце. Конкуренция была большая? Ну да. Много было людей. 94-го года рождения даже были. А ты как? 2007-го. Ну то есть ты была одна из самых маленьких? Не, не одна. Там еще много было девочек, таких как я. На заняттях в обласному екологічно-натуралістичному центрі Ельвіра втілює в життя фантазії та розкриває свій творчий потенціал. Я свою ладошку украсила с двух сторон, представила, что это поляна с цветами и над ней летают бабочки. А у тебя есть свои любимые какие-то цветы или нет? Да, хризантемы. Ну, как ты может поняла, что это твои любимые цветы? Ну, не знаю, мне они нравятся, потому что они такого теплого цвета, как ромашки, большие, ну и... В общем, вони мені подобаються. Час швидко сплинув, і мій чудернацький експеримент висох.
Тепер будемо знімати відбиток із моєї долоньки. Це мама твою цілу руку так пробувала? Так. І що, в неї виходило? Так. Ну ти не бачиш, як вона робила, ні? Ні. От прийдеш додому, скажи, мама, ану покажи. А то ми тут кусочок робили, нам було важко. Ну, давай, пробуй знімати. Це якось, да. Як треба знімати? Якось так, по колу. Обережно, так, да, по колу. По колу якось так. Какая гадость, та ваша зарівна риба. А ти пробувала вдома якісь досліди? Не обов'язково такі. Я... Чи ти не любиш робити досліди? Я любила мильні перчатки. Це як це? Це... Береш і мило і намазуєш милом, доки не залишається ні пінки, нічого. Чисто мило сухе, так? Невидимі перчатки виходять. Щоб не заляпатись, коли щось фарбуєш. А ти щось фарбувала, не? Так. А що фарбувала? З татом шпаківню. А для чого потрібні взагалі шпаківні? Щоб пташкам було де жити, де зумувати. Шпаківні робляться для шпаків. Це птахи, які першими прилітають у весну. Де це шпаківня? Ви її десь вдома повішали чи сюди принесли? Я повішала її вдома на улюблене дерево, на його спилили. А шпаківня де ділася? А шпаківню я перевісила на ще товстіше дерево, його всі поклялися не спилювати. Класно. А взагалі можна спилювати дерева чи не можна? Ні. І чому? Тому що дерева дають нам кислород, вони гарні. Дівчинка дуже часто навідується до пташиного будиночка та залишає їм смаколики. Я кладу разне зірничко, хліб. І кожен день, коли я повертаюсь, там його вже немає. А якось я прийшла покласти їжу, а там вже лежало два яйця, і одно вже потріскалось. Та ти що? Нічого собі, а ти маленьких пташеняток бачила чи не бачила? Бачила. Бачила? А ти їх трогала руками чи їх не можна чіпати? Ні, не можна. А якось я прийшла, і птахи прямо за те, що я їм їжу носила, самі до мого дому підлетіли. Класно. А ти якось називала цих маленьких пташок чи не називала? Так, назвала. Добре. Я до них так звикла, що щас їх назвала. Одного пік, одного дак, а другого дакі. Класно. А в тебе вдома взагалі є тваринки чи немає? Є. Які це? Морська свиня. Велика? Ні, маленька. А що це за тваринка така? Це таке маленьке створіння, його називають морська свинка. Усі юні натуралісти полюбляють доглядати за тваринками. А для чого ти взагалі зробила долоньку? Тобі. Для чого потрібно? Собак глядіт. Собак глядіт. Ми з картону робили багато всяких сердечок, пташок, там квадратиків, кружечок, і робили в них дирочки, щоб пташки могли брали клейстер, брали зернятко, приклеювали, щоб пташки могли годуватися. Ці міні-годівнички ви побачите в наступному майданчику. Я вважаю, що це треба робити, щоб пташки могли їсти взимку. Тому що взимку немає ні комах, ні черв'ячків, бо вони всі поховалися. Поки я слухала розповіді дітей, у сусідній кімнаті розпочався справжній майстер-клас. Беремо вот такой вот от бутылки ніж. Потом беремо
вот эту зеленую и наклеиваем клеем пистолетом по маленькой капочке. Вот по такой маленькой капочке, вот чтобы оно не расплавилось. За бажанням, такий горщик можна задекорувати мотузкою. Як і більшість дітей, свій сьогоднішній вазончик Сашко садитиме для кицьки. Ми тільки приносимо самі її траву. Вона, якщо ми її ось це випустимо, то вона вбежить. Тому що вона дуже полюбляє побігати, попригати, поскакати, поламати. Ось Мотя буде дивитися ось цю програму і буде дуже ось це хмуритися, що я про неї розказав усією. Усі секрети. Ми ставимо пенопласт, бо це дренаж, щоб корінчики не зів'яли. А як воно може зів'яти? Що це за дренаж взагалі таке? Він впитує, пропускає влагу, і корінчики так не будуть дуже багато води, і вони можуть зів'яти, якщо буде дуже багато води. А так вони не зів'яли. Я проживаю у власному будинку, і в нас на вулиці дуже багато різних кущиків та дерев. В мене є улюблена квітка – це халанхоя. Вона росте в мене на підвіконні, а не на вулиці, бо їй на вулиці буде холодно. Разом з бабусею Оленка минулого року на городі посадила багато овочів. Ми настелили дренаж, бо в природі це камінчики та пісочок. Гарненько виклавши дренаж, переходимо до наступного етапу. Присипаємо розпушеним ґрунтом. Притиснули. Ще трошки, щоб на два пальчика земелька не доходила до краю. Щоб було місце, де наша таєчка. От у мене на два пальці, навіть на три. Нам треба земельку зволожити. Зараз ми будемо перевіряти, для чого нам потрібен дренаж. А тепер, коли ви польєте, зараз на клейоночку, якщо ви правильно полили, на клейоночку вийде зайва волога. Поливаємо. Стоп. Отак от зверху і нажимайте, щоб воно отак от бризкало. Подивіться, оте, що у вас вилилось, оце впливання дренажу. Для чого він треба? Для чого треба дренаж? Щоб волога не залишалася. Лишня волога виходила, щоб не було застою. Сьогодні ми готуватимемо асорті у вазончику. Висаджуватимемо овес, пшеницю та чумизу. Насінинки чумизи полюбляють пташки, в тому числі і домашні. А зелену травичку ми можемо... Для чого ми будемо садити пшеничку, овес і чумизу? Коли вона проросте, що можна з нею робити? Тваринам. Яким? Кішкам. Кіцька може поїсти на газончику, попасти. Собачка. А можна морській свинці в клеточку поставити, можна пташкам поставити. Я роблю горшечок, щоб там ростити квіти, а потім буду давати моєму собаці, якщо він буде хворіти. Дівчинка нам розповіла, що при вході в дім Ботя проводить фейс-контроль. Коли заходять в штанах, він дуже гавкає, тому що не любить штани. Щоб не нервувати песика, батько приходить додому крадькома. Коли папа приїжджає, Ботя вічно в кухні держить, щоб он не кусався. Після посіву присипаємо насіння земелькою. Ще раз поливаємо та прикрашаємо вазончик нашими долоньками. Я посадила ці рослини, тому що в мене вдома є кішечка і пташечки. Вони це нерозлучники. Вони, і я посадила чумизу, щоб не платити гроші за їхній корм.
маленька господарочка розповіла нам цікавинку про своїх нерозлучників. А в трико були підзатилка без пір'ячка, тому що самка його клювала. А трико ще маленький. А самка, це її звати Фріска, тому що вона дуже красива та загадкова. Я знаю дуже багато про рослинок і тваринок, тому що я відвідую урок природознавства. І це мій улюблений урок. І я дуже уважно слухаю на уроках природознавства. Вазончик Діани трохи відрізняється від решти дітей. У всіх ребят розпущені пальчики, а у мене вес. Потому что можно и так тоже махать. Я отнесу к себе домой растение мое и поставлю себя на окошко, чтобы росло возле солнышка. Я еще пойду на плавание, чтобы научиться плавать без надувных жилетов. У Насті зовсім інші клопоти. Недавно татко зробив їй подарунок. Коли я прийшла до дитсадочка, я побачила, що хам'ячок у клітці. Я дізналася, що це тато купив. Отож, сьогоднішню рослинку дівчинка подарує Хомці. На гуртку я навчилася багато чого корисного. Прикрашати щось, робити прикраси різні на ялинку. Соломинок ще робити. Кого? Соломинок люблю робити щось. Леся, що так? Декілька робіт Оленки прикрашають класну кімнату. Це ми робили ангельські крила з кармашком. Ми туди клали свої побажання. І приходить Святий Миколай, забирає їх та читає, приносить нам подарунки. А що ти побажала? Я дуже хотіла собі якусь іграшку від ляльку. Дівчинка написала листа завчасно, тому Святий Миколай встиг виконати її мрію. У мене дуже багато робіт, але більше мені подобається цей вазончик, тому що він дуже гарний і передає ніжність весни. Я її вчора зробила, так захопилася, що вона дуже швидко в мене зробилася. Якщо є натхнення, я придумаю щось своє. А якщо нема, то я дивлюсь інші роботи та з у цих інших робіт складаю свою. І вона стає не схожою на всіх інших робіт. Більшість своїх робіт я комусь дарю та віддаю до школи на виставки. І вони в мене виїжджають на до Києва, до Харкова. Сьогоднішній вазончик – подарунок для бабусі. Бабуся дуже радіє усім моїм поробкам, та ця їй подобається більше, бо вона дуже любить вирощувати різні рослини. Слова цієї щедрівочки в самому... Щедрівочка прилетіла, ластівочка... Стоп! І ця щедрівочка, її раніше співали на 1 березня. Діти, мабуть, навіть не задумувались, що там строчки весняні. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Вона не може прилетіти в січні. Тому що ця щедрівка, насправді, історія її полягає в тому, що її співали 1 березня. Тому що слав'яни Новий рік відзначали саме з 1 березня. Пробудження весни. Пробудження природи. Ми прищеплюємо дітям любов до наших давніх обрядів, звичаїв і хліборобської повагу до хліборобської праці. А чому саме 1 березня? Тому що попереду були які місяці? Холодні. Холодні зимові. І все? Спало. Рослинки, деякі тварини в спячці. А ще я поняла, чому моя улюблена ягода – вишня. Чому? Тому що я родилась у весною, а вишня перша розквітає весною.
Підемо і ми на вулицю милуватись сонною природою. Запрошую вас до нашого майданчика наступного тижня. А ще, ну дуже хотілося б побачити, як ви вмієте малювати весну та послухати у вашому виконанні вірші та пісні про цю пору року. Ставайте головними героями наших наступних програм!